Вже не першу нагороду отримує вихованець спортшколи «Металург» Яків Іванченко. Футбол хлопець обрав 8 років тому. Згадує, це було раптове для нього рішення. Зараз у кращого воротаря команди вже є плани на подальшу спортивну кар'єру. Попасть в якусь команду майстрів, ну не майстрів, а U19. Це, виходить, молодіжна команда. І підніматися далі. Прем'єр-ліги. Просив маму, можна мені теж футбол побігати? Ну, я постійно бігав у дворі, і мені це подобалось, і мама мене віддала на футбол. Так вийшло спонтанно. Юні футболісти отримали свідоцтво про закінчення спецшколи. Цей документ затвердили у Міністерстві освіти і науки України. У школі впевнені, що 20 випускників футболістів свої можливості покажуть не лише в Україні. Наші випускники зараз знаходяться на просмотрі в клубах, професіональних клубах футбольної ліги і так далі. Тобто вже в вищих лігах, піне-ліги просматриваються. Ну і далі, звісно, я сподіваюся, зв'яжуть свою життя з футболом. Ребята, які пройшли школу футбольну, вони поповнюють ряди наших футболістів. Чому? Тому що ми знаємо, що сьогодні Україна переживає, мабуть, не найкращі часи в розвитті футболу. І дуже важливо, щоб підростала молодіж. Я впевнений, що благодаря їм ми доб'ємося результату на міжнародній арені. А ще під час випускного нагородили і головних вболівальників команди випускників. Це родини майбутніх чемпіонів. Без підтримки болівальників, будемо так говорити, ті, які присутствували на наших іграх, звісно, результат, може би, такий би і не був. Я від всієї душі благодарю батьків, від всієї душі, чесне слово. Надалі футбольну школу «Металург» планують зробити комунальною. Спеціалісти запевняють, це допоможе покращити запорізький футбол. Наталія Гордобакіна, Владислав Овчаренко, телеканал «Зет».